Вони досі кажуть, що вони народні депутати. Шльондри ви продажні, проститутки ви політичні. Радикальний Ляшко у Верховній Раді комуністам влаштував радикальну моральну обструкцію начебто за підтримку сепаратистів із диверсантами. Далі більше. Думка є, що комуністичну партію треба взагалі заборонити на теренах українських як явище. Чи підтримали таку ідею решта депутатів та які практичні наслідки може мати таке рішення, з'ясовували репортери 2+2. Я вітаю вас, це наші новини і ми починаємо.